Царло Пазоліні визнали банкрутом в Росії. Арбітражний суд Москви визнав великого російського взуттєвого рітейлера Царло Пазоліні, фірма «Анта», банкрутом. Про це повідомляє «Комерсант». У компанії введено конкурсне виробництво строком на півроку. Також наголошується, що в кінці 2016 року взуттєва мережа змінювала кредиторів. Сбербанк і Альфа-банк поступилися права вимоги по боргах рітейлера офшорним структурам з британських Віргінських островів. Навесні 2017 року Альфа-банк звернувся до арбітражного суду Москви з позовом про банкрутство компанії «Анта», яка володіє правами на бренд Царло Пазоліні. У серпні стало відомо, що збори кредиторів «Анти» вирішило ввести відносно боржника процедуру банкрутства і звернутися з відповідним клопотанням до арбітражного суду. Раніше повідомлялося, що власник відомого взуттєвого бренду Царло Пазоліні російський бізнесмен Ілля Резник виявився на межі банкрутства і заробив ув'язнення. Також нагадаємо, що взуттєва мережа Царло Пазоліні – російський бренд з італійським звучанням, була на піку популярності в 2013 році. Тоді вона нараховувала 200 магазинів в Росії і управляла приблизно 50 роздрібними точками в Європі і США. Однак санкції проти Росії і девальвація рубля не зіграла на руку бренду. Американська мережа компанії закрилася, а в Європі залишилося всього 10 магазинів. За матеріалами сайту News.com.